Амрам – це сучасні ракети класу повітря-повітря або земля-повітря. Справжній лімузин у світі протиавіаційних ракет, маючи радіус ураження до 160 кілометрів, в залежності від класу модернізації, Амраамами можна керувати не тільки з літака, а й з інших зовнішніх пунктів керування. Це дозволяє убезпечити літак-платформу, що застосовує ракети. Малопомітні для російських приладів, ракети здатні більшість дистанцій летіти у режимі максимального маскування і тільки безпосередньо перед ударом включати власну систему коригування. Амраам – зброя дорога. Ракета, в залежності від модифікації, коштує від 1,5 до 2 мільйонів доларів. Тобто вартість контракту у 197 мільйонів дозволяє припустити, що Україні поставлять за сотню Амраамів. Руслан Смещук, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.